глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Виведення з ладу Антонівського мосту під Херсоном суттєво ускладнило логістику постачання окупантів, пише Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Перший удар по Антонівському мосту на Херсонщині відбувся 19 липня. Тоді окупаційна влада заявила про вимушене прикриття переправи. Рух ми будемо перекривати, ми знайдемо інші шляхи переходу через Дніпро в місто Херсон. Місто не залишиться без сполучення із лівим берегом, заявив ставленик окупантів Кирило Стремоусов. Антонівський міст був збудований у 1985 році. Він має 25 метрів завширшки та 1366 метрів завдовжки. Міст перетинає одразу дві річки – Дніпро та його ліву притоку – Конку. Цей міст є ключовим для постачання російським загарбникам, військовослужбовців та військової техніки з окупованого Криму до Херсона. Удари унеможливили рух габаритного транспорту, але залишили можливість проїзду для легкових авто. Атака в ніч на 27 липня остаточно перетворила міст у кращому випадку на пішохідний. Наразі перекидання важкої бронетехніки автомобільними мостами для російських окупантів вже ускладнено. Логістика противника для утримання свого угруповання стає дедалі складнішою. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 150 вогневих завдань, за результатами яких закріплено наш вогневий контроль над транспортними артеріями на окупованих територіях Херсонської області. Поза тим, усього в 6 кілометрах від колишньої автомобільної переправи знаходиться ще одна залізнична. Крім того, за 70 кілометрів від Херсону через греблю Каховського водосховища у Новій Каховці є автомобільний та залізничний перехід. Саме наявність залізничного мосту через Дніпро дозволяє ворогу скоротити плече логістичних постачань і створити передумови для утримання позицій на Херсонському напрямку. За інформацією представництва президента України в Автономній Республіці Крим, щодня в бік Джанкоя рухаються близько 50 вагонів з ешелонами російської військової техніки. Також помічені черги військової техніки на адмінкордоні з окупованим Кримом. Поблизу населених пунктів Армянськ і Красноперекопськ. CNN встановило геолокацію кількох відео, знятих за останні кілька днів, на яких видно, як колони переправляються з Криму в Херсон. Розвідка накрила куполом Крим, всі переміщення окупантів видно, як на долоні. Крім цього, за оцінками спеціалістів, російські війська продовжують зміцнювати свої позиції в Запорізькій і Херсонській областях у рамках підготовки до контрнаступу українців. Для успішного контрнаступу на Херсонщині ЗСУ потрібно знищити залізничні мости, якими окупанти перекидають техніку і боєприпаси. Варто зазначити, що саме залізничним мостом окупантами перекидаються військові вантажі. Можливості залізниці для перевезення техніки і боєприпасів значно більше, ніж автомобільних трас. Відповідно, якщо ми говоримо про контрнаступ ЗСУ на Херсонщині і нанесення уражень по локаціях базування окупаційної армії, наступним кроком мають стати удари по залізничних вузлах і мостах. Підкреслимо, Росія перекидає військову техніку в Україну через Кримський міст, який незаконно збудувала. У планах українських військових зруйнувати цей міст, коли постане така необхідність. Про це у Твіттері написав секретар РНБО Олексій Данілов. Він зазначив, що Кримський міст, як і інші об'єкти військової інфраструктури, будуть вражені, коли буде необхідність, спроможність і завдання. Також секретар РНБО запевнив, що плани Росії щодо псевдореферендумів на окупованих територіях 11 вересня нікого не дивують. Данілов наголосив, що завдання України – зламати плани ворога. В ефірі каналу «Говорить Великий Львів» Данілов, коментуючи ймовірний удар по Кримському мосту, сказав, що все перебуває під пильним контролем. Він підкреслив, що міст буде вражено, коли з'явиться така можливість. Він наголосив, що все це буде зроблено і щодо інших об'єктів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!